Спільне представляють національний бій Євробачення 2023. Відбій на Євробаченні! Друзі мої, я Тимур Мирошниченко, ведучий та коментатор Євробачення в Україні. Єврофани шаленіють від українських пісень, що лунають у гранд-фіналі Євробачення. Доказ тому – найвищі нагороди, які наші виконавці привозять додому. Як же це важливо зараз для нас, друзі! Не стримуйте емоцій, хочете плакати – плачте! Але передує цьому національний відбір, який проводимо ми, українці. Познаємо, як має звучати пісня перемоги. Перемоги! Це дійсно найкращий момент! Тому не пропустіть! 17 грудня дивіться пряму трансляцію фіналу нацвідбору та голосуйте в мобільному застосунку «Дія» за виконавця, який представлятиме Україну та виборюватиме перемогу на Євробаченні 2023 у Великій Британії. Убираємо цю капітану разом!